7 найчастіших помилок при спілкуванні з роботодавцем. Перше, недостатня підготовка. Це коли ви не вивчили сайт, не вивчили продукти і послуги, які пропонує роботодавець. Надмірна скромність, недооцінення своїх навичок, своєї професіонального опиту і експертизи. Непідготовлені питання. Відсутність питань може свідчити про те, що ви не поцікавились про сферу, про роботу, про позицію, на яку ви претендуєте. Це негативно впливає на вашу оцінку як професіонала. Занадто особистий характер обговорення. Уникайте особистих тем, спілкуйтесь більш на співбесіді, на професійні теми, не переходьте на особисте. Недостатнє слухання. Якщо ви не можете дождатись питання, перебиваєте роботодавця, не даєте виразити думку, це негативно впливатиме на вашу оцінку особистості. Занадто великий або занадто низький фокус на грошах. Це один із основних факторів мотивації, у всіх вони різні, але важливо вірно ставити акценти. Негативність або критика. Утримуйте позитивний тон спілкування, не критикуйте ні попередніх роботодавців, ні поточного, тому що це точно не допоможе вам виграти цей конкурс. Уникайте цих помилок і у вас все вийде. Бажаю успіху!